Всім привіт! Ви на каналі «Мама в кубі» і з вами я, Алла. Сьогодні приготуємо пісочне печиво кільця з арахісом. Розсипчасте та ніжне, просто тане в роті. Шкільне печиво – це смак дитинства. Бездоганно смакує з молоком. Тож давайте приступимо до приготування. Всі інгредієнти вказані на екрані, та знизу під відео розписано більш детально рецепт. М'яке вершкове масло, яке завчасно треба дістати з холодильника, будемо збивати до однорідності. Всипаємо цукор і продовжуємо збивати. Цукор повністю не розчиниться, буде дуже добре видно крупинки, але це нормально. Додаємо по одному жовтки та продовжуємо збивати до однорідності. Можна давати і цілі яйця разом із білками, але саме з жовтками тісто буде дуже розсипчасте. Всипаємо мускатний горіх, мелену корицю, ванілін та розпушувач і перемішуємо. Спеції беріть на ваш смак, але як на мене мускатний горіх ідеально поєднується зі смаком арахісу в даному печиві. Змінюємо насадку на гак для замішування тіста і поступово будемо додавати борошно. Я роблю це в два етапи. Тісто готове. Його можна покласти на півгодини в холодильник, а можна працювати з ним і відразу. Горіхи подрібнюємо, але не в дрібну крихту, а так, щоб було добре видно шматочки арахісу. Тісто розділяємо на дві частини для зручності розкачування. Сіл злегка присипаємо борошном і будемо розкатувати кожну частину скалкою. Але не дуже тонко, товщиною 3-4 мм. Видавлюємо за допомогою кондитерських форм. Мій помічник обрав саме такі форми для першої половини тіста. Яйце змішуємо виделкою до однорідності. Збираємо залишки і виложуємо на деко, встелене пергаментом. Змащуємо яйцем та густо всипаємо горішками, злегка притискаючи. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів протягом 15 хвилин. Розкачуємо другу частину тіста і будемо робити кільця. Можна використовувати круглу кондитерську форму за наявності. У мене такої немає і я використовую звичайний стакан і ковпачок. Забираємо залишки і будемо виложувати на деко, встелене пергаментом. Змащуємо яйцем та посипаємо арахісом, також притискаючи зверху.
Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів протягом 15 хвилин до рум'яності. Вже готова перша половина печива. Саме ось такі форми хотів мій син. І дуже гарні вони вийшли, такі білочки та равлики. Пісочне печиво дуже ніжне, крихке та ароматне. Мускатний горіх, кориця, ваніль і смажений арахіс дає неповторний аромат та смак. Вже готова друга половина печива. Викладаємо на тарілку і смакуємо з молоком або чаєм. Ось такі вони апетитні. Смакуйте всією сім'єю. Якщо вам сподобалося готувати зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. З радістю відповім на всі запитання. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!